Лузевому державному архіві СБУ можна знайти багато цікавих документів про діяльність КДБ. Зокрема, і про стеження за принцем Філіпом, і фіксування розмов членів усієї британської делегації, включно з журналістами. А ось цей документ має назву «Про негідну поведінку радянських спортсменів за кордоном». У травні 1980 року юнацька збірна радянської країни з футболу приїхала на міжнародний турнір в Аугсбург. Одного дня спортсмени разом із тренером, німцем-перекладачем та представником місцевого футбольного клубу пішли до універмагу за сувенірами. А на виході з магазину одного зі спортсменів попросили показати вміст сумки. І знайшли там неоплачений вельветовий костюм. Зрозуміло, що теж спортивні костюми, може там Adidas якийсь, це великий, навіть для спортсмена. Я думаю, що в Радянському Союзі це великий дефіцит був. От, і мрія багатьох радянських громадян. Ну, може для себе, може для продажу, цього не уточнюється. Викликали поліцію. Коли ж перевірили інших, то з'ясувалося. Ще п'ятеро футболістів намагалися винести на собі куртки та джинси, надягнувши зверху на них свої речі. Поліція провела з ними швидше виховну просто бесіду. Ну, от вони визнали провину, так, і їх, в принципі, відпустили. Делегація, і, ну, тренер, зокрема, намагалися приховати це від, ну, там, коли складалися звіти про те, як з'їздили, так, про це ніде не згадували, хоча мусили повідомити, так, але, ну, мабуть, хтось в групі був завербований, так, або, ну, супроводжував якийсь КДБіст. Валентин Чербачов – спортивний коментатор з багаторічним досвідом. Він коментував змагання найвищого рівня ще в радянські часи і неодноразово їздив зі спортсменами за кордон. Тож добре знає, що відбувалося під час таких поїздок. Я скажу, що це не перший і не останній раз. І тоді як залізний просто бар'єр такий стояв між країнами світу. Мода, джинси, там, болоні, там ще. Цього ж не просто дістати тут. Виїжджаючи за кордон, кожен член радянської делегації ставив собі за мету накупити якомога більше дефіцитного в Союзі одягу, взуття та електроніки. Усе, на що вистачало доларів. Звичайно, в спортивні команди спортсмени не могли опт вести. На добові давали по 10 доларів, по 5 доларів, ну, там, на сувеніри. І тоді було прийнято так. У відрядження команда їде, пакується там, умовно кажучи, сало, консерви і все таке, щоб не витрачатися на їжу. Потім економія на всьому. Пресування, транспорт. І на цьому зекономленому купувалося магнітофон, а можливо два магнітофони. Ну, це вже було взагалі. Якісь електроніку, якої у нас не було. На цих поїздках радянські спортсмени заробляли гроші. Адже в Союзі дефіцитні імпортні речі можна було перепродати значно дорожче. Везли все, починаючи від брендованих поліетиленових пакетів. Це було теж дефіцит тут у нас, в Радянському Союзі. Такі сувеніри сотнями і тисячами провозили сюди. Ну, а джинси, різний одяг, годинники. Там вже можна було на розвалі купити за долар, скажімо, якийсь годинник електронний, привезти, він там попрацював день-два. Ну, і... Але це вже була фішка. Це було таким, ви знаєте, джерелом статків. Тому що теж не дуже і відрядження там оплачувалося. Багато колишніх динамівців пригадують, як московські спортсмени возили імпортний товар контейнерами. Під час поїздки радянської збірної до Відня москвичі поскуповували в спеціальному магазині кремпленові сукні, болонєві плащі та інші товари. Вдома все здавалося в комісійні магазини. Скажімо, «Спартак» – це ж вся Москва на нього молилася. «Спартак» – ЦСКА. Були фаворитами. Скажімо, хокейний ЦСКА – фаворит Леоніда Ілліча Брежнєва. То міг сказати Тихонову, що не везіть
казали, нам потрібно для команди стимули, там, ми маємо їх заохочувати. І везли, звичайно, контейнер. «Динамо» Київ все не могло собі таке дозволити. Тих грошей, що спортсменам давали на відрядження, на багато покупок не вистачало. Тож доводилося купувати долари додатково. Але зробити це було непросто. Потрібно було міняти їх у так званих «фарцювальників». А за це світила 88 стаття Кримінального кодексу, яка передбачала позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна за валютні операції. Але спортсмени регулярно порушували закон. Всередині літа 2012 року в Лондоні було застосовано безпрецедентні заходи безпеки. Місто патрулювали близько 40 тисяч військовослужбовців та поліцейських. На Темзі напоготові стояли бойові кораблі. На військових базах – літаки та зенітно-ракетні комплекси. Ця операція стала найбільшою за останні десятиліття на території Великобританії. А її вартість сягнула 830 мільйонів доларів. І все заради безпеки на лондонських Олімпійських іграх. «27 липня на Олімпійському стадіоні розпочалося феєричне 4-годинне шоу під назвою «Острів чудес». 60 тисяч глядачів потрапили нібито не на трибуни стадіону, а в сільську місцевість країни. Та найбільш приголомшливою подією стала, звісно, поява королеви Єлизавети II. Її з Букінгемського палацу начебто забрав сам Джеймс Бонд у виконанні Деніела Крейга. І доставив на стадіон гелікоптер. Це була моя 10-та Олімпіада, саме на місці подій. А лондонська мені запам'яталась це взагалі небаченою кількістю людей, уболівальників. На всіх Олімпіадах, де я був, я не бачив такої кількості. Оце був саме свято олімпійського спорту, це був фестиваль олімпійського спорту. Та попри всі заходи безпеки і найкращу організацію змагань, вже за кілька днів 7 камерунських спортсменів зникли з олімпійського містечка. Серед них 5 боксерів, плавець, а також голкіпер жіночої збірної з футболу Друзіль Нгако. Як з'ясувалось пізніше, вони просто втекли, не бажаючи повертатися на батьківщину. Риба шукає де глибше, людина шукає де ліпше. Побачивши такий, ну саме, рівень життя, рівень культури, рівень цивілізації, тому і втікають. Невдалим виявився вояж до Лондона і збірної Конго. Її 13 спортсменам не вдалося завоювати жодної медалі. А після Олімпіади і без того невелика делегація іще поменшала. Один спортсмен, 2 тренери та 1 функціонер прихопили свої речі і зникли з розташування збірної. Ну, тут я скажу, що і тренер, і функціонер могли, якщо б вони повернулися, то вони потрапили б як мінімум за грати. Після провального виступу на чемпіонаті світу з футболу 2010 року збірну КНДР одразу ж викликали до представників влади. А ті протягом 6 годин вичитували спортсменів за невдалий вояж. Винним визнали головного тренера збірної Кім Чен Хуна. Його виключили з трудової партії Кореї і за чутками заслали на примусові роботи. Як єдиний шанс покращити життя і досягти успіхів розглядали міжнародні змагання і радянські спортсмени.
1988 року на Олімпійських іграх в канадському Калгарі радянська збірна з хокею завоювала золоті медалі. Одним із тріумфаторів турніру став 19-річний хокеїст московського ЦСКА Олександр Могильний. За рік до цього він виграв срібло молодіжного чемпіонату світу, ставши кращим нападником. Здавалося, Олександр досяг усіх вершин, про які міг мріяти радянський хокеїст. Та в нього залишалася мрія. І в Радянському Союзі вона була нездійсненна. Хлопчина просто марив кубком Стенлі. У 1988 році під час спеціальної процедури вибору гравців, які не грають за жодну команду НХЛ, так званого драфту, американський клуб Buffalo Sabres задрафтував Могильного. А слабеньких же пропозицій не буде. А пропозиції були на сильних. А хто хотів віддавати сильним, адже великий і могутній і в спорті хотів бути першим великим і могутнім, тому і не відпускали. Шансом на втілення мрії став чемпіонат світу 1989-го. Змагання проходили в Швеції. Отримавши 10 перемог у 10 іграх, збірна СРСР стала переможцем турніру. І новоспечений чемпіон Олександр Могильний вирішив не повертатись додому. Та була одна суттєва проблема. В нього не було закордонного паспорта. Їх у відрядженнях забирали представники КДБ. Але це не зупинило Олександра. В американському посольстві йому робили документи на виїзд, а представники Баффало в цей час переховували Могильного в готелі. 9 травня 1989-го він попросив політичного притулку в США. Спочатку не вірили, які там у спортсмена і ідеологічні розбіжності, але знов-таки для того і існують спеціальні служби в усіх країнах. Так чи інакше, йшла ця холодна війна. Весь світ боровся проти Радянського Союзу, проти цієї імперії зла, як ми бачимо, Росія, як продовжує щодо страшних таких. Так от, заради цього завжди радо приймали зірок спорту, тому що це візитівка країни. В Радянському Союзі втікача називали дезертиром та зрадником батьківщини. Ця втеча була особливо болючою для Союзу. Олександр порушив військову присягу, будучи офіцером радянської армії. Тут ЦСКА, це ж зірець для всього армійського спорту. Він офіцер, як офіцер в усіх країнах, це якщо у тебе погони, це ти благороднився. Значить, щось не так в цій країні. В НХЛ Олександр Могильний зіграв 870 матчів та закинув 430 шайб. Ось так міжнародні змагання допомогли черговому радянському спортсмену втекти на Захід і здійснити свою мрію. Після розвалу Радянського Союзу втечі спортсменів за кордон припинились. Але це не стосується партнерів СРСР по соціалістичному блоку. Дев'ятнадцятого березня 2011 року в німецькому Кельні відбувся найбільш очікуваний боксерський поєдинок року. Українець Віталій Кличко захищав свій титул чемпіона світу за версією WBC. А протистояв йому непереможний на професійному ринзі колишній олімпійський чемпіон Одланьєр Соліс. Поєдинок тривав менше 3 хвилин і завершився впевненою перемогою українця. Мало хто з глядачів здогадувався, що олімпійський чемпіон Соліс – утікач з Куби. У січні 2007 року збірна Куби з боксу проходила у Венесуелі підготовку до панамериканських ігор. В розпал зборів троє кубинських боксерів покинули розташування команди і зникли у невідомому напрямку. Серед них і Одланьєр Соліс. Втікачі бажали розпочати професійну кар'єру. А на Кубі професійний бокс заборонений, легальним є лише олімпійський. На Кубі
І ще був совок, як у нас, ще більш жорсткий. Тому, звичайно, ті, хто мали змогу подивитись на життя за межами цього совка, вони, звичайно, прагнули цього. За інформацією бразильської преси, з 1991 року як мінімум 80 спортсменів залишили Кубу. Рекордними стали панамериканські ігри 1999-го в канадському Вінніпегу. Тоді 13 кубинських спортсменів не повернулися на батьківщину. Ще нещодавно на цьому місці працювала техніка і кипіли будівельні роботи. А вже сьогодні тут грають матчі чемпіонату та Кубку Катара. Ахмад бін Алі – стадіон, на якому мають відбутися матчі чемпіонату світу 2022 року. Мундіаль ще не почався, а FIFA вже встигла на ньому заробити. Щонайменше 800 мільйонів доларів. Таку суму хабара заплатив Катар FIFA, щоб отримати право на проведення футбольного мундіалю. Таку інформацію оприлюднили американські спортивні ЗМІ. Цим шейхам потрібно показувати себе в світі і показувати десь з позитивним, з якимось позитивом. А який є позитив навколо Катара взагалі? Ну, його, по-перше, майже ніхто не знає серйозно, що це за країна. Чергова арабська нафтова країна. Хабарі давалися під виглядом платежів за право на трансляцію матчів. За три тижні до голосування за господаря турніру FIFA отримала 400 мільйонів доларів від телекомпанії «Аль-Джазіра», яка належить катарському шейху Хамаду Халіфу Аль-Тані. Угода була таємною. Передбачала права на трансляцію матчів чемпіонату світу в Росії та Катарі. Вона також містила бонус для FIFA. 100 мільйонів доларів у разі вибору Катару місцем проведення чемпіонату. Через три роки Катар запропонував ще 480 мільйонів, уже через іншу телегрупу. Після цього FIFA закрила розслідування про корупцію під час подачі заяв. У березні 2020 року Міністерство юстиції США опублікувало документ, в якому назвало чиновників-хабарників FIFA. Так, колишній віцепрезидент Джек Ворнер отримав 5 мільйонів доларів за те, що проголосував за російську заявку на право прийняти чемпіонат світу 2018. Ще 1 мільйон доларів запропонували колишньому члену виконкому FIFA Рафаелю Сальгеро для вирішення цього питання. Катар також заплатив двом екс-членам виконкому Міжнародної федерації. На жаль, керівні органи Європейського світового футболу, вони дуже корумповані. Корумповані вони за рахунок того, що вони є монополістами в світі. Вони монополізували гру. Вони повністю володіють футболом. Де-факто їх дуже важко спіймати, тому що, скажімо так, вони всесвітнє явище. Якщо організація знаходиться, є штаб-квартира в Швейцарії, тому законодавство однієї країни їх не накриє. І ця монополія дозволяє потім робити дуже багато поганих речей. Найбільше це торгівля самими правами проведення чемпіонату. Звісно, підкуп спортивних чиновників вищого рангу існує не тільки в футболі. Ось, наприклад, Андерс Бесеберг – колишній президент Міжнародного союзу біатлоністів. У 2018 році він пішов у відставку. Всесвітнє антидопінгове агентство звинуватило його в тому, що він брав хабарі від Російської Федерації і закривав очі на позитивні допінг-проби. Нещодавно незалежна слідча комісія підтвердила – Бесеберг дійсно захищав російські інтереси. А хабарі отримував у вигляді безкоштовних поїздок на полювання та оплачених послуг повій. Повії – одні з найвіданіших спортивних фанаток. А великі міжнародні змагання – просто магніт для жриць кохання, які їздять туди на заробітки.
Перед кожним великим спортивним заходом уряди і поліція кажуть про збільшення проституції та сексуальної експлуатації жінок. Окрім добровільних працівниць, міста наповнюються дівчатами, яких завозять нелегально злочинні угруповання з Азії, Африки та Східної Європи. У 2006 році перед чемпіонатом світу з футболу європейські парламентарії заявили, що у Молдові, Україні, Білорусі та країнах Балтії вже почали вербувати нібито офіціанток, яких після приїзду до Німеччини змусять працювати повіям. Загалом же політики прогнозували приїзд до Німеччини від 40 до 100 тисяч повій. Чемпіонат світу – це велика подія. Тому, відповідно, і прогнозуючи наперед, що будуть туристи, багато туристів, чоловіків з грошима, розслаблених і веселих, то що потрібно додати? Це чиста комерція. Під час Євро-2012, що проходив в Україні, лише в Києві налічувалося близько 11 тисяч жриць кохання. А ціни на їхні послуги злетіли втричі. При цьому міжнародні організації, які відстежують незаконний трафік людей і торгівлю жінками, запевняють, що протягом великих змагань не спостерігають підвищеної активності злочинців. На що деякі працівники індустрії скептично піднімають брови. Наприклад, нині вже покійний Деніс Хофф, колишній власник великого борделю в американському штаті Невада. У 2012 році він запропонував меру Лондона легалізувати проституцію, принаймні на час Олімпіади. Я написав листа Джонсону і запропонував йому дозволити організувати в Лондоні легальний бордель типу мого в Неваді. Спробуйте набрати в Гуглі слова «секс-торгівля Лондон». Побачите мільйони результатів. Албанці, південноафриканці, вихідці з Південно-Східної Азії привезуть сюди тисячі дівчат. А я запропонував дівчат, у яких є ліцензії, медогляд. З ними туристи почуватимуться в безпеці і не відчуватимуть себе злочинцями, які роблять щось незаконне. То хто каже неправду? На кожній олімпіаді спортсменам безкоштовно роздають презервативи. Все почалося 33 роки тому на іграх у Сеулі. Тоді видали 8,5 тисяч штук, по одному на кожного учасника. Так організатори намагалися привернути увагу до проблеми СНІДу. А потім це стало традицією. І кількість засобів захисту, які отримують спортсмени, постійно зростає. Під час Пекінської олімпіади роздали 110 тисяч упаковок. По 37 на кожного учасника. І навіть написали на них олімпійський девіз «Швидше, вище, сильніше». Абсолютний рекорд побили в Ріо. Олімпійцям видали 450 тисяч презервативів. Чи варто казати, що про сексуальні рекорди спортсменів, які ті ставлять в олімпійських містечках, ходять легенди? На Олімпіаді в Токіо секс заборонили через коронавірус. У номерах учасників навіть поставили ліжка з картону. Після ігор їх розібрали, а картон відправили на переробку. Організатори запевняли, що ліжка були міцними і могли витримати вагу до 200 кілограмів. От тільки не перенесли б різких рухів і стрибків. Ліжка антисекс. Так їх охрестили журналісти. Але водночас від традиції забезпечувати спортсменів презервативами японці не відмовились і роздали 160 тисяч штук. За задумом, учасники мали б забрати їх додому як сувеніри. Однією з тих, хто відверто посміявся з такого жарту, стала Сюзан Тідтке, колишня спортсменка зі стрибків у довжину. Ця заборона смішна. Секс завжди був окремою темою в олімпійських містечках. Під час ігор спортсмени знаходяться на фізичному піку. Коли закінчуються змагання, їм потрібно виплеснути енергію. Одна вечірка змінює іншу. Додається алкоголь. Ми завжди чули, як відриваються інші. Іноді це не давало спати нам всю ніч. Проституція в Японії теж заборонена.
Але оборот цього ринку, за деякими підрахунками, складає сотні мільйонів доларів. У цей бізнес легально залучені тисячі іноземок. Такий бізнес дуже ризикований і водночас дуже прибутковий. Як, власне, і великий спорт. Але тільки для найсильніших і найбагатших, ключових його гравців.